Всім привіт! Мене звати Тетяна Попова і це спецпроект для «Київпост». В цьому інтерв'ю ми розкажемо про те, що відбувається з експортом українського зерна, а розкаже нам про це міністр інфраструктури Олександр Курбаков. Скажіть, будь ласка, останній напад Росії на Одеський порт, наскільки є порушенням угоди? Ми угоду підписували з Туреччиною із ООН. Ми почули їх позицію. Вони вважають так, що це такий дуже поганий акт з боку Росії для початку дії зернової угоди. Да? Але всі сторони домовилися, що ми будемо намагатися, щоб ця зернова угода працювала. Зі свого боку додам, що якщо ми будемо бачити ризик для екіпажів наших суден або для працівників порту, які почнеться, коли почнеться відвантаження зерна, да, то звичайно ця ініціатива з нашого боку вона точно перестане діяти. Скільки часу знадобиться для того, щоб побачити перший корабель, який покине Одеський порт? Дні. 1-2? В ближчі дні ми очікуємо, що це відбудеться. Ми готуємося до цього. Які наступні логістичні кроки необхідно зробити для реалізації угоди? Нам потрібно багато чого зробити з точки зору української залізниці, тому що в принципі ми переорієнтували за цей час, всі вантажі їхали в бік західних кордонів. Тобто є наші внутрішні завдання, а є завдання зовнішні. Перш за все, ринок повинен знайти фрахту, знайти судна відповідні, які будуть мати бажання, будуть мати відповідну страховку і заходити в наші порти. Треба розмінувати якусь частину моря? Чи вже це будуть проводити якісь лоцмани? Ні, звичайно, потрібно розмінувати частину виходів з наших портів, так звані зелені коридори. І лише після цього ми можемо починати працювати. Ми над цим працюємо. Скільки кораблів прибуде до Одеси? Звідки і в якому порядку? На це ми не готові відповідати зараз, тому що зараз ми виключно ці каравани, так звані, вони формуються. Да? Є ринок, який шукає фрахта, тобто є компанії, це не залежить. Компанії можуть бути американські, європейські, ще якісь, а кораблі, які вони будуть знаходити, які будуть найближчі в цьому регіоні, може грецькі, турецькі, грузинські, які будуть доступні, ті вони будуть фрахтувати. Одеський порт і інші порти, я так підозрюю, не працюють з лютого цього року. Чи важко буде відновити роботу? Ми тримали всіх людей. Ми нікого не звільняли, ми відправляли на простой, але ми нікого не звільняли, тому я думаю, що це не буде так важко, тому що, в принципі, вся ключова команда, всі на місці. Після переговорів в Туреччині з Туреччиною та ООН, яке ваше бачення Москви, чи бачите ви якийсь простір для інших переговорів? Мені важко на це відповідати, тому що в нас, в принципі, більш була така гуманітарна історія і економічна, а ці речі, про які ви кажете, вони за межами цих двох речей, тому я думаю, що не готовий казати. І навіть ця угода, ви самі бачите, що ця ініціатива ООН, яка зараз була підписана з усіх сторін, але все ж таки вона вже, якщо не сказати, порушується, але Росія чітко показує, що будь-які домовленості, будь-які ініціативи вони можуть в будь-який час зупинити. Я думаю, що вони саме це показувало, що ви можете казати що завгодно, ви перемогли, бо вважаєте себе переможцями, кожна сторона вважала ООН, підіймала свій авторитет. Ердоган показав, що він теж в регіоні має великий вплив, а от вони на наступний день взяли і показали, що все ж таки останнє слово за ними, мені так здається. Кораблі яких країн будуть першими заходити для вивозу зерна? Я розумію, що кораблі можуть бути зафрахтовані, але хто? Власники вантажів? Це перш за все, я думаю, що українські компанії, тому що вони все ж таки великі українські трейдери, тому що вони більше, ніж інші. Вони вже в стані війни, давайте я так вам обережно скажу. Тобто вони вже тут, вони присутні, вони з лютого для них ситуація не змінюється. Тому для них ще додатковий якийсь ризик, +1, тобто це не є проблема. Думаю, що впевнений, що це будуть українські компанії. Скільки мільйонів тонн зерна можна буде вивозити на місяць з портів Одеса, Чорноморськ, Південний?
Ми сподіваємося, що ми почнемо приблизно, там ми хочемо в перші місяці вийти на 3, а загалом і 5 мільйонів, тобто 5 мільйонів тонн це не є, да, це не є проблемою для цих 3 великих портів. Якщо РФ продовжить обстріли портової інфраструктури, що буде з поставками? Ми переходимо до плану Б, який був весь цей час. Тобто ми будемо використовувати наші дунайські порти, ми будемо використовувати залізницю, максимально навантажувати і рухатись у бік Польщі, в бік там Словаччини, Угорщини, тобто все, що буде доступне, Румунії, да, тобто ми будемо використовувати і вантажівки. Ми багато чого для цього зробили. Але ж дунайські порти вони не вивозять більше, ніж, мені здається, 1 мільйона тонн на місяць. Вони не вивозять, вони зростають, тобто буде там, наприклад, в цьому місці 1 300 000. Речі важко порівнювати, звичайно. Але ще раз, який у нас буде вихід? Ми що будемо ризикувати людьми, ризикувати. Якщо ви знаєте, які країни найбільше потерпають від припинення поставок українського зерна? Тому що це більшість країн африканського континенту, тобто нам є статистика ООН, яку, наприклад, Близький Схід, тобто ці країни найбільше наші традиційні ринки. Скільки грошей, до речі, за вивезення цих 22 мільйонів тонн зерна отримає Україна? Ми не рахували так само, там є якісь ціни там світові, вони змінюються, є частина, яка тут буде в Україні, частина, там, яку там трейдери заробляють, якщо це іноземні компанії. Ми рахували, ми спираємось на розрахунки Міністерства економічного розвитку та торгівлі, вони кажуть, що приблизно $1 мільярд це наші валютні надходження протягом місяця будуть, да, коли почнемо. Звичайно, ми хочемо більше. Це не вивезене зерно з минулого врожаю 20 чи 20. Да. А це воно зерно приватних фермерів, це чи державний? Це 99%, як вчора Микола Сольський сказав, це, звичайно, це приватне зерно приватних фермерів. Да. А що з врожаєм цього року, якщо ви знаєте, скільки його почали збирати вже? Здається, приблизно 6,5 мільйонів тонн зібрали. А взагалі він очікується досить непогано вже те, що я чую від Міністерства аграрної політики. Я чув цифри 50-60 мільйонів. А який взагалі відсоток перевезення агропродукції припадає зараз на вивезення залізничним транспортом, автотранспортом, портами Дунаю і Чорного моря? Якщо зараз ситуація приблизно половина це Дунай, 30% це все ж таки залізниці, 20% це вантажівки. Якщо буде Чорне море, я думаю, що Чорне море, будуть працювати 3 порти, я думаю, що вони заберуть 70-80%, як і було до війни. Да, так теж відбувається. Дякую. Дякую вам.